Неочікувано для всіх, і для мене теж на канал повернулася рубрика із довкола науковими новинами. Вона дещо змінила свою концепцію, але в будь-якому разі сьогодні поговоримо про таке. Вчені навчилися запобігати пошкодженню серця під час інсульту в мишей. За допомогою біотехнології тютюн може тепер пахнути трояндами. Роботів навчили посміхатися, тепер вони захоплять наш світ з привітним обличчям. Виявлені гени, які пов'язані з післяпологовими кровотечами. Великий адронний колайдер досяг успіхів у полюванні на нейтрино різного типу. Розгадано пристосування риброплавів до високого тиску. Про це і про дещо інше ми сьогодні з вами й поговоримо. Ви на каналі Довкола Ботаніка, з вами Олексій Коваленко. Інсульт у мозку може стати причиною пошкодження серця. Але блокування певних імунних реакцій може обмежити це пошкодження. Зокрема, нещодавно на мишах були отримані такі дані. Під час інсульту відбувається блокування надходження кисню в мозок. Але також іноді пошкодження з довготривалими ефектами завдається іншим частинам тіла. Щоб з'ясувати причину цього, Альба Сімац із Мюнхенського університету імені Людвіга Максиміліана в Німеччині та її колеги визначили, які гени були активними в імунних клітинах мишей через місяць після інсульту. Вони виявили, що інсульт викликає запалення в багатьох органах, зокрема в серці. Науковці з'ясували, що після інсульту в організмі піддослідних тварин зростає кількість імунного білка IL-1-бета. Цей підступний білок змінює імунні клітини, які називаються моноцитами. Він немов навчає клітини сприяти запаленню. Далі ці завербовані моноцити потрапляють до серця мишей і здійснюють пошкодження цього важливого органу. Коли науковці використали антитіла для нейтралізації білка IL-1-бета – або препарат для запобігання міграції перепрограмованих моноцитів до серця, серцева функція тварин покращилася. Автори стверджують, що подібне лікування може запобігти подальшим проблемам із здоров'ям істот, які перенесли інсульт. Але нагадаю, що поки що дослідження на етапі вивчення мишей. Видавництво «Бородатий тамарин» виклало вільний доступ запис презентації книги Макса Кідрука «Колонія». Раптом хтось не потрапив вживу, тепер маєте змогу переглянути це на Ютубі. Мені вдалося свого часу відвідати презентацію в Києві, відстояти довжелезну чергу, щоб отримати автограф автора. Окрім того, моє враження щодо цієї книги можна побачити на каналі «Огляд є давно». На сайті tamarinbooks.com саме з'явилося нове 7-е видання роману «Колонія». Також там можна передзамовити стару нову книжку цього ж автора, збірку його тревелогів «Зорі над островом Пасхи», яку очікують з друку в листопаді. Наша нова рубрика «Новий вид». Не так давно був описаний новий вид прісноводних крабів – Гатіана двірупа. Знайшли цю неймовірну істоту в Індії. Так, це його природній колір. Якщо ви знаєте якийсь новий вид, який був описаний нещодавно, напишіть про це в коментарях. Можливо, ви побачите цей вид у нових випусках довкола ботанічних новин. Деякі види троян та шипшин, тобто представники роду роза, мають неймовірний аромат, який складно з чимось сплутати. За левову частину букета запахів у цих рослинах відповідають сполуки терпени. Невідомо, навіщо точно ці терпени потрібні рослинам. Які шляхи їхнього біосинтезу існують і чому лише кілька видів роду виробляють те, що ми називаємо трояндовою ефірною олією? Нещодавно Цюньчжун Чан із сільськогосподарського університету Хуаджун у Китаї та його колеги дослідили процес утворення терпену цитронелолу. Ця сполука відповідає за трав'янистий лимонний аромат. Команда науковців зайнялася розшифруванням геномів кількох видів шипшин. Зокрема, найдетальніше попрацювали із видом роза ругоза та роза мультіфлора. Ці дані разом із послідовностями ДНК для ще майже 40 видів роду показали, що головну роль у створенні терпенів мають три ключові гени – HMGR, TPS і NUDX11. Порівняльна геноміка показала, що збільшення активності генів 3-гідрокситриметилглутарилкоензим А-редуктази, тобто HMGR, і терпенцинтез,
ферментаз (TPS) призводить до сильнішого трояндового запаху рослини. Також, за даними дослідження, кількість копій гена NUDX11 прямо визначає вміст цитронелолу в різних видах шипшини. Далі вчені зробили гмо-тютюн, який мав трояндовий аромат. Він, звісно, не ідентичний оригіналу, адже вчені змогли запустити в піддослідній рослині саме синтез цитронелолу. Це, однак, був не тютюн з цигаркової індустрії, а популярний в лабораторіях генетиків рослин вид Нікотіана бентаміана. Минулого року, зокрема, його навчили виготовляти кокаїн. Про це є відео на каналі «Довкола ботаніка». Це дослідження дає змогу краще розібратися в генетичній основі запахів шипшин та відкриває шлях до створення рослин, які б могли ставати джерелом трояндової ефірної олії. Видавництво Віхола відкрило передзамовлення на нову книжку. Вона називається «Загублений світ Полісся. Природа та люди великих боліт». Автором є Андрій Сагайдак. Це гід у дику природу, лісівник, засновник природничого центру «Міжриченська пуща». Якщо ви коли-небудь цікавилися туризмом, екскурсіями в дику природу, ви явно знаєте цю людину. Болота Полісся вражають, безкрайні драговини і непролазні хащі, недоступні для людей та сповнені численних таємниць. Тисячолітні торфовища зберігають рештки давніх істот. Тут квітнуть рослини-хижаки і рідкісні орхідеї, рододендрони та верес, одвічні володіння бобра, лося і сірого журавля. Про все це розповість досвідчений гід у дику природу Андрій Сагайдак. Він поділиться також інформацією, що стане в пригоді туристам, від календаря природи і правил безпеки до секретів виживання, як на болоті добути питну воду та знайти їжу, як розкласти багаття серед драговин чи вибратися самотужки із трясовини. Посилання на передзамовлення цієї книжки буде в описі до цього відео. Ну і там багато чого буде сьогодні. Роботе, посміхайся, тебе знімає неприхована камера. Люди давно прагнуть, щоб шкіряними мішками називали не лише їх, а й роботів. Шкіра дозволяє формувати різні вирази обличчя. Вона є ключовою для того, щоб людиноподібні роботи виглядали як люди. Вчені вже давно створили еквіваленти шкіри з окремих клітин. Але припасувати цю біотехнологічну конструкцію до механічного тіла виявилось складним завданням. Мічіо Каваї та його колеги з Токійського університету знайшли потенційне рішення цієї проблеми. І потенційні проблеми на потім. Вчені надихнулися зв'язками людського тіла, бо будьмо чесні, кого вони не надихають. Особливо, коли розтягнеш їх під час своєї активності. Дослідники просвердлили отвори в роботизованій конструкції та залили гель, що містить клітини шкіри, у отвори та на поверхню робота. Гель в отворах застигав у зв'язки, які кріпили штучну шкіру безпосередньо до обличчя робота. Після затвердіння прикріплена шкіра міцно трималася, зберігаючи гнучкість. Використовуючи свій метод, дослідники змогли огорнути цілу 3D-форму людського обличчя еквівалентом шкіри. Вони також створили плоский шар шкіри, який можна перетворити в усміхнене обличчя. Виглядає ця посмішка максимально моторошно. Приблизно з такою гримасою я посміхаюся на вчених радах, коли демонструю, що радий бачити колег. Непостійна рубрика «Вінтажна ілюстрація». Сьогодні у ній ілюстрація 1917 року. На ній бронтозавр видирається на славнозвісну праску, або ж Flatiron Building. Це знаменита 22-поверхівка в Нью-Йорку. А тепер настав час рубрики «Морок». Не розглядайте цю рубрику як мою спробу персонально когось атакувати. Ні, не думаю, що скромні потужності каналу «Довкола ботаніка» взагалі зачеплять якось різноманітні інстаграм і не лише інстаграм-сторінки. Але сьогодні ми поглянемо на одну дивну річ, яка пов'язана із рослинами. Отже, перед нами користувач «Благоносні дари», або ж нік «Богом даний», «Травництво, фунготерапія в гармонії з природою», де слово «род» виділяється окремими літерами, «Наставник-проповідник», «Існує можливість консультації і замовлення», «Пиши в дірект». Також є TikTok. На інстаграм-аккаунті ми бачимо трішки менше 26 тисяч користувачів. TikTok-аккаунт має назву «Богдан Родновір». І там слідкувачів 60 тисяч, а вподобань відео більше 636 тисяч. Але це TikTok, не користуйтесь ним, будь ласка. Отже, сьогодні ми поглянемо на відео «Амарант продовжує молодість». Друзі мої, подивіться, що в мене виросло під будинком. Ось
І що ж це виросло? Ось така от чудо-рослина називається амарант. Так, справді, це амарант, амарантус круентус, або ж щириця кривава. Загалом стало дуже популярно називати цю рослину калькою з латинської мови, саме амарант, забуваючи назву, яка давно існує в українській мові, щириця. І це дуже дивно для людини, яка ніби пропагує все таке давнє консервативне, мудрість предків і так далі. Саме слово амарант має в собі глибинний сенс. Слово амарант має глибинний сенс. А це заперечення, амара – це богиня смерті. Отже, це вкрай цікава версія, тому що щириця потрапила на територію проживання слов'ян після великих географічних відкриттів, тому що рослина походить із терен Південної Америки. Відповідно, богиня Мара, жіночий персонаж слов'янської міфології, не має жоднісінького відношення до назви цієї рослини. Назва справді пов'язана з безсмертністю, але трішки не з тією безсмертністю, про яку говорить цей пан. Просто це позначення, перш за все, щодо суцвіть щириці, які після відцвітання виглядають досить таки живими, не швидко засихають, і тому вони такі міцні та потужні, мов би невмирущі. Грецьке амарантос утворене від слова «а», що означає «без», антитеза, і дієслова «споживати», «виснажувати». Амаранти використовуються через це іноді у сухих букетах, але не всі види і не вся частина рослини. Перш за все суцвіття. То відповідно получається амарант – це заперечення смерті. В ньому знаходиться амаран. Надзвичайно рідкісний елемент сквален, який є виключно в печінці акули і в амарань. Це елемент сквален. Що ж, давайте поглянемо на періодичну таблицю, можливо, я щось не знаю про хімічні елементи. Сквален – це, звісно, не хімічний елемент, це ацеклічний тритерпен із 6 подвійними ненасиченими зв'язками. Належить до групи каротиноїдів. У нього ще така є чарівна назва, як 2,6,10,15,19,23, гексаметил, тетракоза, 2,6,10,14,18,22, гексаєн. В ньому знаходиться надзвичайно рідкісний елемент сквален, який є виключно в печінці акули і в амарань. Це неправда. Це зовсім не так. Дійсно, спочатку сквален знайшли в печінці акули. Тут питань немає. Навіть назва походить від слова «сквалус», що означає «акула». Але більшість рослин, грибів та тварин утворюють сквален. В організмі людини досить багато сквалену. Сквален також міститься у бактерії. Єдиний тип живих істот, у яких нині не знайдений сквален, це археї, що трішки суперечить оригінальному відео. Ну, окрім того, найвідоміше використання сквалену – це додавання його до вакцин. Це вакцини переважно проти вірусу грипу. Цей елемент здатен продовжувати молодість. В нього буквально регенерують клітини, через що людина може дуже довго бути молодою. Звісно, жодного дослідження, яке б доводило, що щириця продовжує молодість, не існує в принципі. Відновлює клітини. Які клітини? Чому людина може довго бути молодою у процесі відновлення? Якщо це тотальна регенерація, звісно, щириця могла б зайняти дуже важливу нішу в сучасній медицині, але чомусь не займає. Неспроста є легенди, що наші предки жили по 300 років. Наші предки, які жили по 300 років, знову ж таки, це предки із якого століття? 17-го, 16-го століття. Безперечно, це навіть коментувати не має сенсу. Окрім того, що додати, що із щирицею познайомились на теренах України люди вкрай пізно. Ось зараз я його скуштую, тут є в його суцвітті насіння, і воно іменно надзвичайно цілюще. Колючі трошки. Ну, колючі – це рештки чашечки. Щодо споживання насіння щириці, безперечно, воно має сенс, тому що щириця використовується як харчова рослина дуже-дуже давно, але не із лікарською метою, а із метою простого харчування. Тому так, ось таке відео, будьте обережні із порадами людей, у яких ці поради базуються в основному ні на чому. Якщо у вас є кандидати, які заслуговували б на огляд у такому відео, то ви можете надсилати їх у коментарях, наприклад.
А тепер перейдемо не до вигаданих речей. Нещодавно було повідомлення про те, що науковці знайшли 5 груп генів, які пов'язані з дуже небезпечним явищем, яке називається післяпологова кровотеча. Це головна світова причина материнської смертності. Післяпологова кровотеча вражає 14 мільйонів жінок щороку і стає причиною смерті 70 тисяч жінок. Для пошуку генів, пов'язаних із захворюванням, Девід Вестергард із Копенгагенської університетської лікарні у Данії та його колеги проаналізували дані на основі вибірки із 302 894 жінок у 6 північноєвропейських біобанках у Данії, Естонії, Фінляндії, Ісландії, Великобританії та Норвегії. Вони знайшли 5 ділянок геному, які були пов'язані з післяпологовою кровотечею. 3 з них були місцями зв'язування рецепторів прогестерону, що свідчить про те, що, очевидно, передача сигналів прогестерону якось пов'язана з процесами розвитку кровотеч. Післяпологова кровотеча також генетично корелювала з тривалістю вагітності та з більшою вагою при народженні, як у плода, так і в батьків. Виявлення більшої кількості генетичних асоціацій може дозволити науковцям краще передбачити, хто ж має високий ризик післяпологової кровотечі і вчасно надати медичну допомогу, яка врятує життя. Анонс подій у вересні. 7-8 вересня відбудеться найбільша науково-популярна та діптек-конференція в Україні, яка об'єднає спільноту вчених, розробників і розробниць провідних інновацій та любителів і любительок науково-популярної тематики із усього світу. Захід організовує InScience, і це подія про вплив науки та технологій на кожен день. Про те, як технології змінюють життя людини. У програмі буде чимало активностей, багато цікавезних лекцій, воркшопів, майстер-класів та багато іншого. За посиланням ви можете дізнатися більше про цю конференцію. Минулого року я на ній був, мені сподобалося, я там був навіть в дитячій зоні, щось таке. Проводив 2 заходи для дітей. Не знаю, цього року, напевно, в мене не вийде, але знайте про таку подію. Усі кошти з квитків конференції будуть спрямовані на науково-популяризацію лекторій Science Kids для дітей, які продовжують навчатися в умовах повномасштабного вторгнення. Ну, в цьому лекторії я теж періодично беру участь. Коротке повідомлення про нейтрино. Великий адронний колайдер, прискорювач елементарних частинок поблизу Женеви. Швейцарія ніколи не призначався для вивчення нейтрино. Ці частинки є всюди сущими, але, як відомо, їх важко зафіксувати. Однак недавнє доповнення до установок Великого адронного колайдеру, експеримент прямого пошуку, Фейзер, тепер виявляє високоенергетичні нейтрино, які утворюються як побічний продукт зіткнень протонів. Фейзер розташований в тунелі за 480 метрів від точки лобового зіткнення пучків протонів в експерименті Атлас. У своєму першому науковому прориві минулого року колаборація Фейзер повідомила про виявлення одного з 3 типів нейтрино, які називаються міонними нейтрино. Тепер колаборація науковців виявила 4 нейтрино 2-го типу, які називаються електронними нейтрино. Очікується, що в майбутньому Фейзер виявить 3-й тип тау нейтрино. А у Природничому музеї відкрилася нова виставка. Називається вона «Природнича ілюстрація» від української акварелістки Каті Шиови. Відвідувачі виставки мають унікальну можливість побачити акварельні роботи, присвячені комахам та викопним решткам доісторичних тварин, які поєднують у собі наукові знання та творчий підхід. З дитинства Катя Шиова була зачарована дивами природи, її роботи розкривають красу і складність еволюції. У римському місті Помпеї археологи відкопали їдальню, яка прикрашена чудовими фресками. Там, зокрема, зображені персонажі, пов'язані з Троянською війною, такі як Єлена Троянська та її коханий Паріс, а також фігури з міфології. Вважається, що кімната є частиною будівлі, яка була похована в попелі під час виверження вулкану Везувій у 79-му році нашої ери. Вчені виявили внутрішній двір, що містить черепицю, робочі інструменти та будівельні матеріали, які не дають додаткові уявлення про давні будівельні технології. А тепер настав час новини про реброплавів.
клітини прозорих морських істот, які називаються ктенофори або реброплави, містять спеціальні молекули жиру, які дозволяють тваринам жити в величезних глибинах океану. Деякі види реброплавів живуть на глибині понад 1000 метрів під поверхнею океану, де тиск у сотні разів перевищує тиск на поверхні. Щоб зрозуміти, як ці тварини виживають, біолог Джейкоб Вінніков з Гарвардського університету в Кембриджі, штат Масачусетс, і його колеги зібрали зразки 17 видів реброплавів з різних глибин океану та проаналізували структуру молекул жирів, які утворюють їхні клітинні мембрани. Види реброплавів, які можуть жити лише глибоко в океані, частіше мали ліпіди, які називаються плазмалогени. Вони дозволяють реагувати на високий тиск і формувати структуру мембрани, яка дещо відрізняється від того типового бутерброду з двох шарів, який ми всі вивчали в школі. Навпаки, реброплави, які живуть на мілководді, мали ліпіди, які утворювали звичайну структуру мембрани. Далі науковці сконструювали бактерії, яких змусили робити мембрани такі ж, як у глибоководних реброплавів, і змістом тих самих плазмалогенів. Ці бактерії були краще здатні виживати при високому тиску, ніж це робили їхні звичайні колеги. Особлива структура мембран може пояснити те, чому реброплави та інші глибоководні морські істоти серйозно пошкоджуються, коли їх піднімають на поверхню. Ну а що ще я кажу? Кілька новин стосовно того, що робить довкола ботаніка цього тижня. У суботу о 10 годині ранку відбудеться чергова зустріч природничого онлайн-лекторію для дітей. Це буде онлайн-лекція про кавуни. Роздобути посилання на цю зустріч можна десь в описі до цього відео. Також у Природничому музеї я проводжу два заходи. О 11.30 відбудеться подія для дошкільнят, твоя перша палеонтологічна колекція. О 13.00 відбудеться така ж подія, але для шкільного віку. Ну і також планується о 15 годині лекція про міксоміцети і інші грибоподібні організми. Ось такі справи, такі новини були, такий випуск, якого не було вже дуже-дуже давно. Отже, якщо вам подобається формат новин, не забудьте про це вказати у коментарях. Також не забувайте про підтримку цього відео поширенням, не забувайте про підтримку Збройних сил України і пам'ятайте дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.